Українська збірна не поїде до Росії на чемпіонат світу із футболу 2018. Підопічні Андрія Шевченка із рахунком 0-2 програли збірні Хорватії на власному полі і посіли третє місце в групі. Повних трибун на матчі не було, а частина вболівальників взагалі закликала ігнорувати поєдинок. Яблуком розбрату стали нові правила, запроваджені організаторами. Під оплески та бій барабанів вірні українські збірні пройшли центром столиці. В оточенні 5 тисяч правоохоронців кілька тисяч українських уболівальників були біля НСК «Олімпійський» ще за кілька годин до матчу, аби встигнути пройти усі рівні контролю до стартового свистка. Вхід на стадіон за паспортами не став для вболівальників несподіванкою. Квитки на матч теж можна було купити лише з посвідченням особи. У Федерації футболу обіцяють скоро запровадити це правило для всіх українських топових матчів. Мовляв, для того, аби карати хуліганів, які влаштовують безлад на трибунах. Ця вимога обурила деяких фанів. На стадіоні не будуть болельщики «Динамо», іменно «Ультрас», тому що вони роблять шоу. А шоу – це невід'ємна частина футболу. А футбол, як говориться, для зрителів. Вони самі протестують проти того, щоб проходити по паспортам. Мирослав на паспортному контролі провів щонайбільше хвилину, але його наявністю обурений. В Запоріжжя я приїхав, потратив 600 кілометрів 8 часов свого часу, так чи ні? Це перший раз. Я був в Донецьку на стадіонах неоднократно, в Харкові, в Львові, перший раз. Іспанія, от ми в Барселоні були. І що? Такого нема, це перший раз. Хорватські ж фани не скаржаться. У них вболівають за паспортами вже 5 років. Ми маємо засвідчити особу, аби придбати квитки. Якщо ти в чорному списку, потрапити на стадіон буде проблематично. Порівняно з Хорватією, в Україні значно менш серйозний контроль. Чи вимагати документи у вболівальників на власний розсуд вирішують національні футбольні федерації? Без посвідчення, наприклад, не потрапити на топові матчі в Італії, Великій Британії та Німеччині. Але більшість вболівальників, які прийшли на поєдинок збірних на НСК «Олімпійський», на нові правила не нарікають. А дехто сподівається, що це навіть не краще. Може, перекупчиків не буде. Наталія Савченко, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер».